Цьому випуску новин. На Іванівщині мешканці району відсвяткували 73-ю річницю перемоги над нацизмом. В Коноплянській громаді проводять підготовку до всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч травневі свята показали, наскільки зріс в ціні шашлик. Свято Перемоги відсвяткували на Іванівщині. Урочисті мітинги пройшли в усіх населених пунктах району. Біля меморіалів слави, пам'ятників загиблих воїнів і біля пам'ятних знаків мешканці нашої малої батьківщини віддали данину безсмертному подвигу захисників вітчизни, які загинули у Другій світовій війні на її фронтах, нацистських катівнях. Хто був замучений голодом, замордований страшною війною. В цей день в різних куточках нашого району висловлювали слова глибокої вдячності ветеранам, які пройшли горнило війни з нацизмом. Лунали спогади про ті страшні роки. Мешканці запевняють, що ми маємо закарбувати і зберегти у вдячній пам'яті нащадків ім'я кожного героя, борця за незалежність і мирне небо над Україною. 9 травня – це одне із основних свят, які святкують українці. І наші предки, вони заплатили дуже дорогу ціну для того, щоб ми так мирно збиралися біля пам'ятників і вшановували їхню пам'ять. Ми нічого не зможемо допомогти нашим дідам і прадідам, але вшановувати ми їх зобов'язані. Також цього дня були проведені концертні програми з тематичними пісенними композиціями і віршами, де кожен присутній міг вчергове задуматись над значимістю подвигу українського народу, який зумів вибороти перемогу. Народний депутат Іван Фурсін запевнив, що День Перемоги – це по-особливому важливе і особисте свято для кожного. Це нагадування про те, наскільки важливий мир. Я вспоминаю свого діда Івана Івановича, він воював. И поскольку я еще такого поколения, он мог мне рассказать, как он воевал, где он воевал. Я думаю, что так делают все. Наверняка у кого-то есть альбом, у кого-то есть китель, у кого-то есть медали. Для нашей страны, поскольку она воюющая страна сегодня, 9 мая – это такое напоминание о мире, о войне. Вот мы как-то так не заметили. И забыли, что Великая Отечественная война -то тоже длилась 4 года. И у нас уже 4 года идет вот военный конфликт. То есть, наверное, уже пора думать о мире. На жаль, с каждым роком на митинги все меньше приходит ветеранов. Тих, кто знает про пекло войны и с пережитого. Детей войны, участников боевых действий. Однак День Перемоги назавжди залишиться своєрідним прагненням жити у мирі, спокої, взаємоповазі і солідарності. Підготовку до військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» проводять в Коноплянській громаді. На сьогодні учнівські рої активізували свої тренування в направленні стройової підготовки, стрільби з пневматичної зброї, силової боротьби, подолання смуги перешкод й іншого. Діти активно відпрацьовують навички з розкладання палаток і пригадують історію українського козацтва. Керівники роїв запевняють, що школярі, незважаючи на щільність, пов'язану з кінцем навчального року, з нетерпінням чекають на проведення цієї гри. Дуже багато напрямів підготовки, дуже багато. Там і стройова підготовка, і пісня, і військова топографія, стрільба, історія, медицина, смуга перешкод. Готовимося. Я знаю, що наша громада готується фактично всі школи.
ми вже розпочали планомірно, спланували. Відповідно, виділили людей, тих, які займаються постійною планомірною підготовкою. Ми розуміємо, що сьогодні є певні проблеми в школі, кінець навчального року, підготовка, проведення практичних робіт, моніторингів. В свою чергу, для Коноплянщини дані ігри переросли в дещо більший етнозахід, який допомагає не лише гарно провести час, але й відчути свою приналежність до історії, зокрема, історії козацтва. Учні розповідають, що єднання з природою і активний спосіб проведення дозвілля об'єднує кожен рік не просто в команду, а в сім'ю. Сокіл, Джура, для кожного з нас це дуже важлива військово-патріотична гра. Ми до неї дуже щільно готуємося вже на протязі одного місяця. Хочемо взяти призові місця, як це? Ну, кожен хоче взяти призові місця. В природі відчути силу козацтва. Рігайдамаки – це більше, ніж просто люди. Це наша сім'я, це стиль життя. За рік зросла вартість травневого шашлику майже на 30%. Щороку травневі святкування та й відпочинок на природі не обходиться без смаження м'яса. Однак цьогоріч традиційний набір продуктів до шашлику – обійшовся майже в 470 гривень, що на 100 гривень більше, аніж в минулому 2017-му. Найдорожчим продуктом із списку стала свинина, за 1,5 кілограми якої довелося заплатити майже 180 гривень. Також перед святкуваннями значно більшу копієчку викладали за овочі, вино і пиво. В середньому за кілограм огірків заплатили 60 гривень, за помідори – 50. Пляшка українського вина коштувала до 70 гривень, а 4 пляшки пива обійшлися майже в 60 гривень. Також до набору кожна компанія додавала хліб, мінеральну воду, кетчуп і майонез. З м'ясом поки, так сказати, ціна стабілізувалася. Ну, я розумію, що це теж висока ціна, і якщо говорити в аспекті шашлика, то шашлик – це для наших людей вже теж стало, будемо так говорити, рідкість, і не так часто його почали вживати. Кетчупи, якісь томати, огірки, цибуля, приправи. Тут є дещо підняття в ціні, тому і в комплексі шашлик піднімається.